Зупинитись усім о 9-й ранку і хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих за незалежність України. Аби показати, як це важливо, у Луцьку на театральному майдані провели загальну хвилину мовчання. Представники влади та духовенства, правоохоронці та просто небайдужі люди всі своїм прикладом показали мешканцям громади, що слід пам'ятати про тих, кого забрала війна. Луцьк, зупинись! Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануємо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять. Ми ще не перемогли, ми в процесі боротьби. А якщо ми в процесі боротьби, то нам потрібно згуртовуватися, щоб швидше наступила перемога. І тому ця мить, коли ми задумуємось, а що ми зробили для перемоги, дуже необхідна. І тому це правильно, що в місті проводиться, назвемо так, така акція, коли всі одночасно, не хтось по окремості звершує, чи це волонтерську справу, чи це благодійну справу, чи це якусь іншу дію, а от все місто однодушно, однодумно, тому що сказано, єдиними устами, єдиним серцем славимо Бога, а гуртом легше і москаля бити. Тож, де б ви не були, щодня о 9-й ранку зупиніться та вшануйте тих, хто ціною власного життя боровся за мирну та незалежну Україну. На превеликий жаль, люди дещо звикають до війни, забувають про те, що війна йде на всій території України, а не лише на сході, на півдні, там, де безпосередньо йдуть бойові дії. І іноді забувають про те, що кожен день, який ми проживаємо тут, відносно мирному нашому місті, він має свою ціну. Ця ціна – це ті люди, ці життя, які віддані за те, щоб в нашому місті, в інших багатьох містах України дітки могли ходити в школи, в садочки, люди могли ходити на роботу і так далі.